Знаходьте попутників на BlaBlaCar і подорожуйте розумно. Скажімо, вам потрібно кудись з'їздити, але квитків на потрібний час немає. І в останній момент ваші плани руйнуються. Або ж у вас є авто, але ціни на пальне не радують. Подорожі на авто можуть видатися недешевими, так? Тут BlaBlaCar стане у нагоді. Ми дозволяємо водіям і пасажирам знайти одне одного. Ось вам приклад. Подорож з Києва до Одеси. Якщо троє пасажирів заплатять по 250 гривень кожен, водій заощадить 750 гривень. Всі у виграші. Якщо ви водій, просто зазначте ваш маршрут, вартість проїзду та запропонуйте свої вільні місця. Ви економите та допомагаєте іншим. Якщо ви пасажир, вкажіть пункт призначення, оберіть перевіреного водія, з яким вам по дорозі, і забронюйте місце. Подорож вас порадує. Звучить непогано? Подорожуйте розумно. Завантажте додаток BlaBlaCar для своєї наступної подорожі.